Жарик Вілен Миколаїв. Друзі, місцеве самоврядування їхнє. Це не народне, це не громадське, це не громада наша. Це ось цих дядьків. Ось вони один другому вручають. Загровський Віктор Станіславович. Ось дивіться, кольори Української Радянської Республіки. Катрук Валентина Федоровича. Вітаємо зі святом. Не було жовто-блакитної фарби. Тому вони зробили, от, нагадали, що це радянське свято. Дивіться, зал майже пустий, ну, в значній мірі пустий. Катрук Юрій Іванович. Робочий день сьогодні, люди на роботі. Кістя Василь Володимирович. Кістя Василь Володимирович отримає в секретаріаті. Він з ваших рук не бажає брати. Дякую, Масмолі. Кінзерська Людмила Васильівна. Зерка візьме, а я ж. Дивіться. Кіфа Тетяна Федорівна. Друзі, мені боляче і соромно, що так. Комар Анатолій Миколаївич. Він сказав, що це професійне свято, а це мало би бути свято цієї громади. Це не тільки тих, хто в апараті. Усієї громади мало би бути свято. А громада навіть і не знає. Борець Володимир Петрович. Красуцький так, Валерій Борисович. Міша сказав, що вони хизуються тими реформами в галузі медицини, освіти, які пройшли в район. Дійсно, хизується, бо хвалитися нема чим. Це сльози. Ось воїн. Левицький Віктор Леонідович. Добре. Дякую. Слава Україні.